Вітаю вас, ви дивитеся СТН. Результатом вечірньої акції протесту під стінами МВС стали кадрові рішення. Обурені активісти вимагали відставки міністра внутрішніх справ та справедливого покарання поліцейських, які застрелили 5-річного хлопчика в Переяславі Хмельницькому. З димовими шашками та вигуками Авакова у відставку люди намагалися штурмувати будівлю МВС та хотіли зустрічі з представниками міністерства. Ті вийшли до протестувальників та журналістів лише пізно ввечері з повідомленням, що начальників на місці відсторонили, а начальник головного управління Нацполіції Київщини подав у відставку. Перш за все хочу висловити щодо втрати батьків своєї дитини. На сьогоднішній день я як керівник Київської області несу відповідальність за дії своїх підлеглих. Тому я звернувся до голови Національної поліції звернувся з рапортом про відсторонення мене від займаної посади та прошу голову Національної поліції направити мене найтяжкішу точку нашої держави, а саме місця проведення ООС. Нагадаємо, хлопчик Кирило, якого днями поранили нетверезі поліцейські у Переяславі Хмельницькому, помер учора ввечері, не приходячи до тями у Київському центрі дитячої нейрохірургії. Малий перебував на апараті штучного дихання, функції серцево-судинної системи підтримували за допомогою медикаментів. У дитини було роздроблено череп і ушкоджено ліву півкулю мозку. І поліцейським, які смертельно поранили дитину, прокурори змінили підозру і перекваліфікували справу за статтею «Умисне вбивство». Просто у ці хвилини в Голосіївському райсуді правоохоронцям мають вручити підозри, після чого обиратимуть міру запобіжного заходу. Наша знімальна група працює біля суду, маємо стрім. Як повідомили колеги, зараз під судом велика кількість поліцейських та нацгвардійців в автозаках. Крім того, перебуває дуже багато знімальних груп різних телеканалів. Зазначу, що прокуратура в суді вимагатиме обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це напередодні повідомив генпрокурор Юрій Луценко. І докладніше про засідання розкажемо в наступному випуску новин. До подій на передовій на Донбасі продовжуються провокації кремлівських найманців. Сьогодні від початку доби окупанти двічі обстріляли українські позиції поблизу Авдіївки із мінометів калібру 120 міліметрів, станкових протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А українські воїни в районі Опитного опинилися під вогнем із станкових протитанкових гранатометів. Учора незаконні збройні формування 13 разів порушили режим припинення вогню, майже у половині випадків застосувавши заборонені Мінськими угодами міномети калібрів 120 та 82 міліметри. Крім того, гатили з озброєння БМП, протитанкових ракетних комплексів, зенітних установок, гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, втрат з нашого боку немає. Україна в Міжнародному суді ООН сьогодні упродовж 3 годин представлятиме контраргументи Російській Федерації щодо порушення Росією конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму та про заборону усіх форм расової дискримінації. Про це заявила заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За підсумками засідання цього тижня суд буде вирішувати, чи є у нього юрисдикція по всім заявленим Україною порушенням. Рішення очікують до кінця року. Нагадаємо, для розгляду справи по суті Україна ще рік тому надала суду детальне дослідження усіх доказів, експертних думок та показів свідків на 17 500 сторінках. Йдеться про агресію та підтримку збройних угруповань на Донбасі та про утиски кримських татар на анексованому півострові. Другий президент України Леонід Кучма повертається у Мінську групу щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це на брифінгу у понеділок заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, він хоче, щоб переговорний процес очолювала досвідчена людина. Володимир Зеленський зазначив, що у групи є конкретні пропозиції, які обговорять уже завтра. Нагадаю, раніше Леонід Кучма вже був представником України у перемовинах із врегулювання ситуації на Донбасі. 2 жовтня 2018 року він припинив свою роботу у тристоронній контактній групі.
Я зустрічався і зустрічався з нашими партнерами із Сполучених Штатів, з партнерами з Франції, Германії, з іншими партнерами країн Євросоюзу. Ви знаєте, ми обговорювали дуже важливе питання для кожного з нас, для кожного українця, не тільки нашої команди, це припинення війни на Донбасі. І у нас є спільна позиція, це відновлення наших переговорів з приводу Донбасу у нормандському форматі і розблокування мінського процесу. Ну, я в цей час не міг не погодитись з такою пропозицією, бо дійсно Україна переживає не самі легкі часи в своїй історії. Я завжди звик в своєму житті приймати рішення, виконувати їх і відповідати. От сьогоднішня зустріч у президента країни показує, що в мене є така можливість, і в той групі, яка сьогодні створена в нормандському форматі, зробити свій внесок. Вже сьогодні по обіді у Верховній Раді розпочнуть розглядати законопроект про роботу тимчасових слідчих комісій, який буде регулювати процедуру імпічменту. Минулого тижня профільний комітет працював над його поправками. В сесійну залу винесуть на розгляд друге читання закону про ТСК. Нагадаю, в першому за нього проголосували ще в квітні. Депутати за півтора дня мають розглянути усі правки і остаточно проголосувати в четвер, висловив сподівання спікер парламенту. Комітет провів дуже ґрунтовне обговорення, багатогодинний комітет, і прийняв по ньому позитивне рішення. Правок багато, але менше тисячі, бо цілий ряд авторів свої правки зняли. І я сподіваюся, що ми зможемо провести обговорення вівторок після обіду, протягом середи і в четвер близько 10:40-11 години вийти на прийняття рішення. Після завершення розгляду закону про тимчасові слідчі комісії під куполом розпочнуть працювати над виборчим кодексом. Проект передбачає відкриті списки, а також зменшення прохідного бар'єру для партії з 5% до 3-4. Нардепи в другому читанні мають розглянути понад 4,5 тисячі поправок. Апарат фактично без вихідних працював, щоб підготувати таблицю про тимчасові спеціальні комісії. І я дуже розраховую, що апарат встигне підготувати таблиці до виборчого кодексу. Ви розумієте, це один з найбільших законопроєктів, кодексів, які ми розглядали за час своєї каденції. Цей закон об'єднує сесійну залу. Підтримати його пообіцяли майже всі фракції. Однак, якщо депутати і встигнуть на літній сесії прийняти новий виборчий кодекс, до парламентських виборів 21 липня він ще не набуде чинності. ЦВК затвердила кошторис на парламентські вибори 21 липня. З держбюджету на це виділять понад 1 900 000 000 гривень, повідомила прес-служба Центрвиборчкому. Станом на 3 червня комісія надала дозвіл 45 громадським організаціям мати офіційних спостерігачів під час позачергових виборів та зареєструвала 21 кандидата у народні депутати України, які балотуються у порядку самовисування. Сьогодні вступники проходять зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. На тестування зареєструвалися понад 230 тисяч осіб. В Українському центрі оцінювання якості освіти нагадують, що допуск абітурієнтів до пунктів тестування триватиме з 10:15 до 10:50. Саме оцінювання розпочнеться об 11:00. Для допуску в приміщення вступникам необхідно мати оригінал сертифіката ЗНО, паспорт або інший документ, серію та номер якого зазначено в сертифікаті, та запрошення перепустку, котре учасники мають самостійно роздрукувати з інформаційної сторінки. Два дні залишилося, коли кияни ще можуть проголосувати за проекти громадського бюджету 4. У своєму відеозверненні на сторінці у Фейсбуці перший заступник голови КМДА Микола Поворозник повідомив, що станом на 3 червня у цьогорічному столичному бюджеті участі проголосувало 154 тисячі киян. Це більше людей, ніж за попередні роки. Жителі столиці віддали понад 514 тисяч голосів за проекти. Дуже хочеться, щоб ті дні, три, які залишилися до кінця голосування, кожен міг засвідчити своїм голосом перемогу проекту, який йому найбільше подобається. Я хочу
окремо ще раз нагадати про те, що для нас є громадським бюджетом. Ми разом змінюємо свій двір, ми разом змінюємо свою вулицю, ми разом змінюємо своє місто на краще. Літературний «Оскар». Вже 6 червня у колонні залі КМДА відбудеться церемонія нагородження лауреатів міжнародного конкурсу «Коронація слова 2019». Кращих авторів літературної премії традиційно відзначать у номінаціях романи, кіносценарії, п'єси, пісенна лірика та короткої прози кращих творів про Київ «Як тебе не любити». Також вручать нові відзнаки, серед них «Правосуддя» за кращий твір про криміналістику. Цього року на конкурс надійшло близько 6 000 рукописів, а серед них обрали 50 номінантів. Цьогорічну коронацію слова присвятять 70-й річниці від дня народження Володимира Івасюка. Під час церемонії нагородження буде в концертній програмі його твори. Цього року з Японії, Словаччини, з Канади, з Америки прийшли твори. Це більше, ніж минулого року, це стільки країн. Дуже багато з Києва, з Київської області, із Львівської, але є і з Луганську, навіть з Криму прийшло в нас на тему кримсько-татарської ситуації прийшли твори. Цей літературний «Оскар» для Києва є надважливим, для всієї країни є надважливим. Ми разом будемо працювати над тим, щоб 20-річний ювілей, який ми будемо справляти вже наступного року, всі разом долучимося для того, щоб дійсно книжка на сьогоднішній день зайняла своє те місце, яке вона має займати. І це все, про що встигаємо розповісти. Наступний випуск об 11:00.